Англізми і протианглізми. Ірина Фаріон презентувала прикарпатця монографію, яка у доступній формі пояснює іншомовні слова, що часто повторюються в нашому соціумі, та описує їм відповідники українською. У виданні є 100 таких прикладів. Співавтори книги – філологині Галина Помилуко-Надашківська та Анна Бордовська. Ірина Фаріон закликає дотримуватися чистоти мови і не засмічувати її англізмами. 65, здається, відсотків, а можливо навіть більше слів, тих англізмів, мають українські відповідники в перекладних словниках. Просто береш словник, розгортаєш і дивишся. Англійське слово «skill», наприклад, має в англійській мові 9 значень. В англійській мові дуже цікава історія виникнення. Воно, скажімо, прагерманське. А в українську воно потрапило з такого-то середовища, зовсім не вмотивовано. Тобто понад 60% слів мають відповідники, які українці в публічній сфері і, зокрема, в освітній не вживають. Про що це свідчить? Це криза мислення, національного мислення. Як ми хочемо перемогти на фронті, коли ми програємо в тилу? Коли ми одного окупанта замінюємо іншим. І чому ми накидуємо суспільству лише одну мову? А що, щезла французька? Щезла німецька? Щезла польська? Щезла словацька? Дайте людям вибір. Івано-Франківськ прийняв заяву однозначно про підтримку дії Ірини Фаріон, що в нашій країні за українську мову, за свою позицію, не то, що не можна звільняти, а ще й переслідувати через відкриття кримінальних справ. В українській державі, яка бореться за українську незалежність, за українську ідентичність. Тому я гордий з того, що саме Франківськ першим обласним центром підтримав. Сьогодні Львівська міська рада підтримала. Я вірю в те, що всі міські ради, всі громади підтримують одноголосно позицію Ірини Фаріон, позицію те, що єдиною державною мовою, єдиною мовою України.